Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, на сьогоднішній день 19 квітня 2023 року, і я на полі шафрану, 4 гектари, селище Борочичі, Горохівського району, Волинської області. Ну, до цього часу, от, після зими, ще ні разу на цьому полі не був, ну, якось і не виходило, та й не було тут що робити взимку, якщо чесно. От, ну, а зараз от нарешті добрався до поля і хочу вам показати, як же шафран перезимував, який стан на сьогоднішній день. Я думаю, це всім буде цікаво, отож, дивимось. Так, ну ось такий вигляд має шафран після зими. Бачите, от такий от такої довжини, зелений, зелена частина рослини. От, ну бачите, кінчики пожовтіли. Ну тут це може бути або примерзли. От, хоча і морозів таких не було, щоб це... щоб примерзало. Ну, все можливо. Розумієте, там спочатку тепло, потім мороз, мали кінчики і примерзли. Ну і що скажу, що вже час, вже йому, в принципі, починати жовтіти. Ну, ще місяць залишився, ну, навіть трохи більше місяця. Так, щоб сильно жовтіти, то він не повинен. От. Бо ще місяць йому рости. От весь травень він повинен нарощувати цибулини. От, ну, от такий от, бачите, вигляд має взагалі все поле шафрану. Ну, пішов бур'янець. Так, пішли, ну, по дощі, вже тепло. От, пішов бур'янець. Ну, що, це не страшно. Скажу я вам, ну, не скажу, що це добре, але будемо боротися. Ну, цей бур'ян, бачите, тут, де вже шафран розрісся, навіть бур'яна, він глуше навіть бур'ян. От, а, ну, а міжрядки, бачите, є бур'янець. Ну, або зараз зробимо міжрядну культивацію, або побризкаємо гербіцидом, або дочекаємося вже, поки шафран, ну, повністю засохне. От, і потім будемо обробляти влітку раундапом. От, і тримати це поле більш-менш чистим. Ну, пройду ще по полю, от, і покажу, ну, в різних кінцях. Це тут я внизу поля, от такий от стан. Ну, ще вийду наверх і покажу вам ближче теж, в якому стані рослини знаходяться шафрану. Так, ну от іду по полю, от вийшов трошки наверх нашого поля. От, і от дивіться, тут от шафран, в принципі, і чистіший, от, навіть у міжрядки, дивіться, от такі от рядки, бачите, тут менший бур'ян, ну там в низині бур'янець себе краще, мабуть, почуває, йому там більше вологи. От. Ну, але тут, бачите, трошки і жовтіший шафран. От. Можливо, тут уже йому тепло, і він потихеньку припиняє вегетацію. От. Ну, от така от. Ще хочу пройтися, от, і потім ще підкопаю декілька кущів, щоб показати, в якому стані знаходяться цибулини, що ж там уже наросло на теперішній час. Тож, як кажуть, не переключаємо канал, дивимось далі. Так, ну ось, зараз хочу підкопати оцей кущик. Бачите, він такий і жовтенький, і зелененький. От, нагадую, що в цьому полі вже четвертий рік. От, три рази ми збирали врожай. Це вже четвертий рік, в цьому році будемо четвертий раз збирати. Ну, а дивіться, тут от 4 роки назад тут була висаджена от одна цибулинка. Оце отут. Одна була цибулина. Тепер от вона розмножилась, бачите. Ну, можна порахувати ці всі кущики. От, ну, ми підкопаємо, порахуємо цибулинки. От, і я вам скажу, скільки з однієї цибулинки
От за 3 роки виросло цибулина. Тобто як розмножиться шафран. Тож дивимось. Ну от, друзі, викопав я кущик шафрану. От одну цибулинку я розібрав. І ну давайте разом з вами порахуємо, скільки ж цибулинок наросло з однієї цибулинки за 3 роки. Ну ось дивіться, тут значить давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 цибулинок. Так, беремо іншу. Так, рахуємо 8, 9, 10, 11, 11. Так, ну, раз, два, три, чотири. Так, 11 поки що з цими чотирма. Так, ось маленька, 12, 13. Так, і тут 14, 15, і тут дві величенькі, 16, 16, 17. От, тобто, що ми маємо? З однієї цибулинки 3 роки назад ми посадили, наросло 17 цибулин. Ну, що, нормальний приріст. Значить, дивіться, із цих цибулин, значить, зацвітуть оці, мабуть, дві величенькі, раз, два, ось ще 3-4, от, і 5-6, я думаю. Оця цибулинка ще зацвіте. Тобто, половина з цих цибулин, я вважаю, зацвіте осінню. От, ну, а половина цих маленьких будуть на дорощування, тобто вони доростуть в слідуючий рік. От, і зацвітуть. Ну, дивіться, от ці 7 цибулинок, от ці, вони вийшли, наросли з такої цибулинки. Це така цибулинка, бачите, це залишки старої цибулинки. От, діаметром, бачите, 3-3,5 сантиметри. Ось з цієї цибулини в минулому році, така цибулина була в минулому році. І з неї наросло от 7 таких от цибулинок, бачите? От, ну, дві з них, я думаю, зацвітуть, от, з однієї цибулинки, а ті, от, інші 5 на дорощування. Ну, бачите, цибулинки вже майже сформовані на цей час. От, ну, ще вони натягнуть, бачите, бо, ну, корінчики живі, от, і вони ще натягнуть, бо і зелена частина ще рослини, ще, бачите, жива. От, але те, що вже шафран почав отак от сохнути, то це вже неспроста. Бачите, зима була тепла, вегетація продовжувалась, і вже до цього часу цибулинки майже сформовані. Тобто, я думаю, що якраз саме час їх підживити. Може, навіть і останній раз, бо вони повинні натягнути, ну, все, що треба їм для того, щоб закласти свої квіточки, от, зробитись більшими, от, і порадувати осінню нас врожаєм, квітами шафрану. От, ну, я думаю, ще в одному місці я викопаю один кущик і покажу, в якому ж стані цибулинки і скільки там цибулинок з однієї цибулини наросло за 3 роки. От трошки далі пройду і викопаю, і покажу вам. Отож, дивимось. Так, ну ось ще трошки пройшов по полю. Вибрав оцей рядок. От. От цей рядочок, бачите, такий він густенький. Прекрасний тут шафранчик. От, ну от оцей кущик я зараз викопаю. От такий, бачите він. От такий от він. Довжини. Ось бачите, лопата. Ну, щоб вам мали уявлення, якої довжини листячко от, на шафрані. Ну і зараз цей кущик ми викопаємо і знову порахуємо цибулинки. Так, ну ось викопав цей я кущик. І дивіться, тут ситуація трошки інша. Тут багато маленьких. Ну, давайте їх спробуємо порахувати. Так, ну от одна. Так, бачите, яка маленька. От, дві. Тут була, бачите, цибулинка ось, яка поділилася на, ну, бачите, стара цибулинка, з неї вона ще раз, от, дивіться, от, стара цибулинка, от, і з неї, бачите, скільки маленьких воно наросло,
Ну і одна навіть така, як і одна навіть така, як і вона. Бачите? Тобто раз, два. Так, зараз. Чекайте. Раз, два. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім уже. Так, от дивіться, бачите? Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ось маленька ще. Чотирнадцять. Уже чотирнадцять. Ось дивіться, п'ятнадцять. Так, і тут у нас 16. Угу. Так. 17 18 19. Так, 19. Так, ось цибулинка 20. Вже 20 цибулин. Дивіться. Тут ось 21, 22, 23, 24. Так, 25. Величенька така, бачите, 25. Так, 26. 26, 27. І він маленька, бачите, 28. Так. 29. 30. 30. 31. 32. Маленька. 32. Так. Продовжуємо. 33, 34, так, 35, тепер тут 36, 37, 38, 38, 38, так, і тут у нас, що ми маємо? 39, 40, 40, 41, 42, 43, 44, 45. От, друзі, з однієї цибулинки 45 навіть наросло. Ну, бачите, по-різному діляться цибулинки. От, бачите, за 3 роки там у нас 12, а тут 45 цибулинок. 45 цибулинок за 3 роки наросло. Ну, можливо, тут щось і більше сподобалось тут цим цибулинкам. Вони, бачите, як поділились. Тому от такий от результат теж. І бачите, рядочок такий весь. От. От. Тобто от, з однієї цибулинки 45 цибулин. Причому, ну, 45, ну, не скажу, що 20 тут квітуть. Може, тут штук 15. Ті, що зацвітуть. Ну, але... Ну, трошки менше половини, але такі, що зацвітуть. Ну, така ситуація на сьогоднішній день. Нагадую, 19 квітня, 2023 рік, поле шафрану, 4 гектари. Отож, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.